Ви захопити хотіли нас за пару днів, та залишились без зубів і без трусів. Відчули силу і відвагу козака, та це ще баби не включалися пока. Український народе, сильний, мужній, згуртований, готовий на все заради перемоги. Наша редакція з усіх наших програм змонтувала для вас підсумковий випуск, щоб ми разом згадали, як ми жили, як ми виживали у 2022-му страшному, жахливому році. Тут люди. У суботу о 19:00 на НТН.